Ми робимо пироги з яблуками, воїнам, і тертий пиріг з варенням. Ми їх нарізаємо такими невеличкими кусочками, складаємося в ящики і відправляємо нашим воїнам. Волонтерам даємо, і вони відвозять вже на передову. Це кулінарна студія тернопільської кондитерки Марії Левенець. Сьогодні тут знову волонтерський день. З 9 ранку волонтери готують для захисників домашню випічку. Леся Цебак працює економістом. Коли є змога, приходить в кулінарну студію. Неможливо сидіти вдома, не допомагати. Жінки не можуть там йти на фронт, хтось, ми маємо сім'ї, а отакі речі, я думаю, приносять якийсь невеличкий внесок в нашу перемогу. Софія Заграй готує пиріжки з яблуками, каже, її улюблені – з вишнями. Дівчина двічі тікала від війни – в 2014-му та в 2022-му році. У кулінарній студії вона волонтерить і водночас проходить практику. Софія – майбутня кондитерка. Допомагаю, як можу. Я з Донецьку. Як почалася війна, я переїхала в Дніпро. І як там почалася війна, я переїхала сюди з батьками. Пиріжки та іншу випічку для військових в кулінарній студії готують вже більше року. Її зорганізувала технологиня приготування їжі Марія Левенець. Каже, почали готувати ще в перші дні повномасштабної війни. Тепер збираються щовівторка та четверга. Перший місяць війни ми взагалі замовлень ніяких не приймали, ми кожен день пекли, крім суботи і неділі. З понеділка по п'ятницю у нас була суто випічка, потім були обіди для переселенців, ми готували різні салати, робили навіть перші страви. Все робили, що могли. Люди приходили, долучалися. Ми вирішили пекти спочатку своїх продуктів, пекли булочки, то, що ми вміли найкраще, і передавали для переселенців, вірніше, годували тут і на вокзалі переселенців, передавали на різні організації і передавали також військовим. Згодом продуктами почали допомагати небайдужі жителі та волонтерські організації. Щодня тоді випікали по 1000 пиріжків. На один день потрібно було біля 50 кілограмів борошна. Підрахувати кількість випічки чи переданих коробок за більш ніж рік не може, каже Марія Левенець. Але навіть коли закінчувалися продукти від волонтерів, готувати не припиняли. Одного разу був такий випадок, що ми вже вичерпалися наші всі фінанси, наші були свої домашні гроші, і ми волонтерили далі. Але поламалася у нас духовка, і духовка дуже сильно поламалася. Хлопці ремонтували, і дуже дорогий вийшов ремонт. Але перед тим, я кажу, Бог просто дав нам одну людину, він передзвонив до нас, каже, чи ви волонтерите, чи можна вас підтримати фінансово. Кажемо, так, волонтеримо, і вони порадилися, і вони відправили нам $1000. У кожну коробку з випічкою також кладуть слова вдячності та побажання захисникам, а вони, в свою чергу, часто відправляють фото та відео. Дякуємо, благословінь всім, хто за нас переживає, передає, підтримує, а саме більше всім, хто за нас молиться. Останній раз відправляли на Бахмут. Дуже приємно те, що ми теж частинку чогось доброго робимо в цьому світі, підтримуємо наших воїнів так, як ми можемо це зробити. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.